Річ тернового гра «Звитяга» проводиться вже 12-та на теренах Волинської області. Терен для гри обраний незмінно, тому що ці місця мають свою історію. Цьогоріч близько 300 учасників зібралось на цю тернову гру, щоб визначити між собою кращого, згартуватись духовно, фізично, дізнати щось нове про визвольну боротьбу. Тобто, окрім суто фізичного гарту, тобто, де люди гартуються, вчаться якусь таборову оряду, дисципліни тощо, іде гарт ідеологічний та історичний. Тобто людям розповідається про те, що було тут. Насправді далеко не всі навіть місцеві жителі можуть розповісти, тобто, хто тут був, тобто, які бої точились, чия, наприклад, там могила за кілька кілометрів звідси, якого повстанця. А це важливо знати, тому що це наша історія і кому, як не молоді, продовжувати далі. Гра має свої певні правила, які, через які учасники не переступають. Це перше, не вживати алкоголь, є заборона, яка стосується тютюну, лайки на цензурщини і є правило спілкуватися лише українською мовою, яке теж дотримується на грі. Той, хто захопив прапор ворожого табору, той вважається якби сторона, що вигнала. Багато цікавих вражень, багато друзів на звитязі зустрів.